że duży chłopny zdać, a nie nakazanie. Wrócić się na pewno, żeby wrócić. Друзі, розпочинається в нас зустріч. Дуже цікава та принципова між колективами МФК Вега та Fans Team Arsenal. Між командою, яка 4 гри вже зіграла ще. Жодного разу очків не втрачала в цьому сезоні. Чи зуміє сьогодні Вега перервати переможну серію, яка вже сягає 4 матчів Fans Team Arsenal? Подивимося. Одразу небезпека біля воріт МФК Вега. Але поки що вдається хлопцям відбитися. Давайте подивимося стартові склади та, в принципі, цілому склади, яких прибули колективи сьогодні на цю зустріч. Розпочнемо із МФК Вега у чорній формі з червоними вставками та номерами. Грає команда. Їх склад. Четвертий номер Сергій Ананко. Андрій Бабич, номер 7. Михайло Коваленко, 12-й номер. Микола Мацюк, 5-й номер. Олександр Мельник, 23-й номер. Андрій Сиренко, номер 8. 11-й номер, Скопич Олександр. 25-й номер, Скопич Юрій. Та Олександр Цвилий, перший номер. Fans Team Arsenal, їх склад. Джигун Алеєв, номер 7. 25-й номер, Валерій Борцук. Максим Воробйов, перший номер. Буде удар чи ні? Поки що не доходить до удару. 29-й номер В'ячеслав Грачев. 4-й номер В'ячеслав Дегтярьов. Андрій Ковальчук, 20-й номер. Сергій Луценко, 33-й номер. 10-й номер Сергій Путін. Андрей Ренкас, 32-й номер. 99-й номер Радислав Сиворакша. 17-й номер Максим Стеценко. Віталій Шаповалов, 9-й номер, та Олександр Юрченко, номер 36. Вагома заявка обох колективів. Fans Team Arsenal так взагалі занадто велика, я б сказав би. 13 гравців я нарахував по заявці, це вистачило б на велике поле. В дотик небезпечно! Але не залітає поки що. З м'ячем МФК Вега. Вони зараз своїм правим флангом намагаються просувати атаку вперед, але обікрали зараз Юрія Скопича і варто вже повертатися назад, адже Fans Team Arsenal будує свою атаку, також через свій вже правий фланг. Переведення наліво. Андрій Ковальчук назад. Всім складом зараз Fans Team Arsenal на чужій половині поля. Буде удар? Ні, ліворуч. Зараз можна пробивати. Ковальчук заробляє кутовий для своєї команди. Що вигадає Fans Team Arsenal зі стандарту? Зараз побачимо. Біля Ковальчука зараз рядом Максим Стеценко. Ні, йде назад, відкидання. На свою половину поля повернувся Fans Team Arsenal і одразу вперед. Не затримуються вони біля власних воріт. Коваленко підправо? Ні, це читається. Не поспішає. Нікуди не поспішає Вячеслав Дегтярьов. Спокійно водить м'яч назад. Знову Ковальчук. Поки що найактивніший він у складі своєї команди на стартових хвилинах. Вже 3,5 хвилини минуло. Знову Ковальчук праворуч. Можна спробувати пробити. Ні, і в центр. Десятка. Є удар, але повз ворота летить м'яч після пострілу Сергія Путіна. Ну, вже другий удар від Fans Team Arsenal. Чекаємо відповіді від їх опонентів сьогоднішніх. МФК Вега поки що не загрожував воротам опонента. Ананко по правому флангу. Буде сам ти? Ні, дає далі по флангу. В дотик йому повертають. Ні, не точно. Путін м'яч перебирає.
Але треба обережно зараз біля своїх воріт Сергію поводитися. Непогано він виходить з цієї ситуації. Ковальчук не зумів м'яч корпусом прикрити. Але м'яч для його команди залишається. Чергова атака від фанстім Арсенал. Позиційна, праворуч, назад. Сергій Путін з м'ячем буде бити. Ні, прибирає далі під праву на Ковальчука. Простріл, тут лише захисники МФК «Вега». Можливо, побачимо таку контрвідповідь. Побачили б, якщо б трохи точніше. Сергій Ананко віддав цю передачу. А так продовжується тотальне форсування своїх атак від фанстім Арсеналу. Ще один удар, на цей раз вже площину воріт. Задіяли і голкіпера МФК «Вега». Сергій Путін пробиває, знову голкіпер на висоті, два сейви поспіль робить. Кутовий для фанстім Арсеналу. Простріл, і ніхто не замкнув цю передачу. Ковальчук виконає аут. Путін. Суворакша праворуч, йому м'яч повертається. Тепер лівіше віддає, але не точно, перехоплюють. Непогано читають гравці МФК «Вега» подальші дії наперед своїх опонентів. І як наслідок, раз за разом передачі перехоплюють ще до прийому. Закидання діагональне, але не дотягується Ковальчук до цієї передачі. М'ячем МФК «Вега» на чіпленні поля не затримується надовго тут хлопці. М'яч втрачають доволі швидко. Знову фанстім Арсенал починає будувати свої атаки. Сергій Путін поки що не поспішаючи пішки. Посувається вперед. Ковальчук. В центр зміщується. Віддавати треба. Так, Сиворакша. Праворуч. Доволі низько, але в цілому доволі щільно. МФК «Вега» обороняється і поки що фанстім Арсенал не бачить. Іде для продовження своїх атак, просто катають м'яч туди-сюди в центрі поля. Ковальчук підключився. Буде сам уходити, в центр зміщується, залишає на партнера. Ось йому м'яч знову повертається. В центр знову одне і те саме виконує Ковальчук, але якщо працює, чому б не спробувати ще і ще? Ось тепер треба злучатися вже з м'ячем. Ні, просто відбіг назад і віддає на Сиворакшу, начебто не точно, але Радислав виборов м'яч у опонента і повернув його своїй команді. Путін. Можна через голкіпера? Ні, не точно передачу він віддає на Ковальчука. Затягнув Сергій з м'ячем, треба було раніше розставатися йому з ним. Боротьба. МФК «Вега» перша на підбиранні, але передача не точна. Перехоплення. Мчить вперед. Фанстім Арсенал. Удар заблоковано. Ще одна спроба. На цей раз вище воріт. Пробиває Максим Стеценко. І знову дуже швидко. Фанстім Арсенал відбирає м'яч. Сиворакша по правому флангу. Простріл. Ні, це навіть удар був. Голкіпер реагує. Добивання. Ні, скидка. Відбивається поки що МФК «Вега», стик жорсткий, але в межах правил все, виходить все ж таки м'яч, а от для фанстім Арсенал. Ніяк не дається колективу МФК «Вега» зачепитися за м'яч, бодай на декілька десятків секунд навіть. Знову фанстім Арсенал починає свою розмірену та неспішну атаку. Путін. Оце не точно. Ананко перехоплює. 2-2 вихід. Ліворуч передача. Можна бити і забивати. Голкіпер забирає цей м'яч. Це вже небезпечно. Це вже цікавіше. Але швидка відповідь від фанстім Арсеналу. Удар від Сиворакши. Чому б не скинути? Стеценко зовсім сам стояв. Натомість Ананко набирає швидкість. Випускає Сергій м'яч за межі поля. Не набирає швидкості в нас гра. Все швидше і швидше. Перетікають події на футбольному полі. Ось вже є МФК «Вега» починає свої моменти знаходити потроху. Нащупувати слабкі місця в обороні фанстім Арсенал. Вони, звісно, є. Адже не завжди встигають хлопці повернутися після втрати м'яча. Дегтярьов праворуч. Сиворакша.
Путін в дотик. Там зовсім нікого. Ананко ліворуч. Що вигадає? Сам прибирає в центр, вперед передача. Трохи б краще б її обробив би партнер, було б цікавіше. Олександр Мельник не з першої спроби м'яч зупинив. Скидка, перехоплено, читається ця передача, швидка контрвід від інфосім Арсеналу. Стеценко! Голкіпер. Голкіпер рятує свою команду вже не вперше, до речі, в цій зустрічі. Відповідь МФК Вега, ліворуч передача, Ананко, удар, і тепер вже голкіпер фанстім Арсеналу вступає в гру, буде швидка відповідь, Севрак шамшить вперед, прибирає під праву, праворуч передача, де підтримка, ох, вони не справляться, ось дочекалися, Дегтярьов, прибирає, праворуч передача, ну так просто не пройти, Сергій Ананко, він ще аут для своєї команди заробляє. Я просто говорю, оно сейчас может вырубиться. Садится под него. Ну, еще пока нет, но может быть, опять не скажу. Ананко прокидує собі на хід, мчить по лівому флангу. І випускає м'яч за межі поля, але залишає він його для своєї команди. На рівному місці зараз МФК Вега м'яч втрачає. Закидання вперед. Не дотягається до нього захисник. Дотягнувся до нього гравець фанстім Арсеналу. 1-0. 1-0. Виходить вперед фанстім Арсенал. Андрій Ковальчук на 12-й хвилині відкриває рахунок забитим м'ячем в цій зустрічі. Попереду фанстім Арсенал. Сиворакша з м'ячем. Що зміниться якось гра після першого забитого м'яча? Ну, що зміниться, то не на користь фанстім Арсенал. Отже, якась незрозуміла передача від Радислава Сиворакши. Ну чи зарядиться МФК Вега на якусь більш акцентовану відповідь? Ну м'яч забрали принаймні. Мацюк ліворуч. Повертається м'яч до капітана МФК Вега. Через голкіпера тепер. Закидання вперед, подивіться, непогано вривається у вільну зону, але зовсім трохи Олександр Мельник не встигає випередити голкіпера команди фанстім Арсенал. Ну, зараз непогано вмикається і вибиває м'яч Джейгун Алєєв. Сиренко далі по флангу віддає передачу. Залишається м'яч в межах поля. Мельник пробиває заблокований удар. Сиренко добиває. Знову заблоковано. Кутовий буде для МФК Вега. Повертає фанстім Арсенал м'яч собі. Для того, аби розпочати чергову позиційну атаку. Ковальчук праворуч. Джигун Алєєв, центр. Путін в дотик вперед. Вже вдруге, до речі, це зустріч. В дотик закидує Сергій Путін. І вдруге це не точно. Назад. Ну, ось і МФК Вега починає потроху починати володіти м'ячем, нащупувати якось. Намагатися. Слабкі місця. У фанстім Арсеналу. І ось і перший фол зі сторони МФК Вега. Поклали на газон щойно
Без церемонок Андрія Ковальчука. Пробиває вище воріт Джейгун Алєєв. Ананко приймає цю передачу, а ось далі вибиває Джейгун Алєєв цей м'яч за межі поля. Аут для МФК Вега. Можна назад відіграти. Так, тут є партнер. Закидання вперед. Скидка Ковальчука своєму ж голкіперу. На щастя, все проходить успішно для Фанстім Арсенал. Ковальчук під праву. Забивай! Стійка рятує. Добивання неточне. Щастить двічі зараз МФК Вега в цьому епізоді. Відбилися хлопці. Час і своє щось показати. Відбирає м'яч в них зараз Максим Стеценко, сам чуть вперед, але крізь усіх не пройдеш. Ананко розпочинає атаку своєї команди, закидання у вільну зону. Простріл, здавалося, вже вивів м'яч Ковальчук корпусом за межі поля, але встиг останню мить Юрій Скопич дотягнутися до нього і виконати простріл. Інше питання, що його ніхто там не замикав. І тут також не проходить, але Сорок Шанара в'язує боротьбу, забирає м'яч, Путін, неточна передача від Радислава. Не пішов Сергій туди. Тим часом, друзі, вже майже 16 хвилин зустрічі минуло. Не помітили ми, Сергій Путін пробиває, заблоковано в останню мить цей удар. Не можуть все ж таки забити другий ніяк Фанстім Арсенал, якби не намагалися. Ковальчук прибирає в центр. Тепер вже, правда, під ліву. Ананко м'яч перехоплює. 2-1. Буде відкладений фол. Пробиває сам. І все ж таки є порушення правил для Фанстім Арсеналу. Заробляє Ананко право на штрафний удар для своєї команди. Сам Сергій його і виконає. Скидка. Здається, мені не очікував партнер на неї. Юрій Скопич вважав, що буде прямий удар. І через те якось не дуже певно м'яч прийняв. Ананко розвертається, не дають йому пробити. Передача вперед. Северакша собі на хід прокидує. Вступає у відбір захисника МФК Вега, і м'яч в аут вибиває, але ненадовго заспокоїлися. Сергій Путін, бити треба! У ближню дев'ятку мітив Сергій, голкіпер неймовірний сейв здійснює. І знову Сергій Путін з м'ячем, є на забігання Северакши, натомість удар є, але заблоковано від Максима Стеценка. І знову Фанстім Арсенал з м'ячем. Стеценко. Позбавили повітря вони своїх опонентів і шукають раз за разом нагоди своїми ударами, своїми пересуваннями, фінтами. Путін знову в дотик, на цей раз точно, але воно начебто й точно, але поки прийняв таку передачу, то вже МФК Вега м'яч і забрав. Путін розвертається, залишає м'яч в полі, Сергій пробиває, котрий удар вже Сергія Путіна і котрий сейв від голкіпера МФК Вега. Олександр Цвілий раз за разом рятує свою команду. Викидання вперед. І тут Путін перший. Стеценко. Праворуч. Суракша встигає на цю передачу. Простріл. Аут. Часом час спливає і півтори хвилини залишається у нас до перерви. Чи зуміє Фанстім Арсенал ще раз засмутити своїх опонентів? Чи зуміє це зробити МФК Вега? Навряд чи варто задаватися питанням, адже останні хвилини зовсім без м'яча хлопці. І певно, що думають тільки, аби як не пропустити ще один. У нас тим часом тайм-аут за хвилину 20 до перерви. Thank you.
Друзі, повертаємося ми на футбольне поле на останню хвилину та 15 секунд. Ну, в першому таймі я здоріж для того, аби поспостерігати за протистоянням АМФК Вега та Фанс Тім Арсенал. Рахунок нагадує 1-0. На 12-й хвилині Андрій Ковальчук забив поки що єдиний м'яч у цій грі. І подивимося, чи зуміють команди ще буде один м'яч забити за останню хвилину. В першу чергу, звісно, це стосується Фанс Тім Арсеналу. Радислав Сиворакша з м'ячем. Передача, Сергій Путін. Знову Сиворакша. Тримають м'яч в центрі поля. Ось голкіпера долучають до свого контролю. І той вирішив провірити самотужки голкіпера опонентів. Ну, він і м'ячі поскладніше. Тащив сьогодні. Мочевидь, це і не став для нього проблемою. Ну, для МФК Вега. Ось і нагода за 20 секунд до завершення першого тайму біля чужих воріт. Удар заблоковано, м'яч залишається МФК Вега, ще один удар. А от тепер з іншого боку 10 секунд є у МФК Вега. Ананко водить м'яч за ота і водить його не точно. Закидання вперед. Але Вега повертає собі м'яч через голкіпера. Остання секунда. І все, друзі, йдемо відпочивати на перерву. Thank you.
Друзі, повертаємося ми після перерви до перегляду запального матчу між дуже майстерними командами, між АМФК Вега та Fans Team Arsenal. Після перерви рахунок 1-0 на користь Fans Team Арсеналу. На 12-й хвилині Андрій Ковальчук забив поки що єдиний забитий м'яч цій зустрічі, але незважаючи на мінімальну кількість м'ячів, аж ніяк не повертається зі сказати, що гра не цікава чи якась не насичена небезпечними моментами. Раз за разом переважно саме колектив Fans Team Арсенал загрожував воротам опонента. Гра, можна сказати, проходила під їх диктовку у першому таймі. З м'ячем вони перебували переважно більшість часу, та й моментів створювали багато, але десь голкіпер виручав, десь захисники косьми лягали біля своїх воріт під м'яч і не давали змогу Fans Team Арсенал нарощувати свою перевагу. Ну і честь МФК Вега, можна відмітити, що і вони декілька своїх моментів мали. Звісно, набагато менше за своїх опонентів, але не сиділи всі 20 хвилин біля своїх воріт. Подивимося, як зміниться картина в другому таймі, чи зміниться вона взагалі. Ось бачимо, як агресивно Радислав Севракша йде відбір і не розуміє він рішення арбітра, але фол був. Це перше порушення правил після перерви і перше воно для Fans Team Арсеналу. МФК Вега з м'ячем. Можливо, в другому таймі побільше вони з м'ячем будуть перебувати, адже до перерви вкрай мало вони з ним зустрічалися. Ну, стримають поки що на своїй половині поля. Тепер вперед. Боротьба одразу. Fans Team Арсенал одразу нав'язує боротьбу, як тільки м'яч перетинає середину поля. Ну, та й на свої. Я б не сказав би, що МФК Вега доволі спокійно почувається. Непогана передача. М'яч поміж ніг Скопича запутався. І ось вже Радислав Севракша розпочинає атаку своєї команди в центр. Сергій Путін праворуч. Прибирає під ліву. Хотів прибрати її під ліву зараз Стеценко. Але лише кутовий удар з лету. Відбивається МФК Вега. Ананко з м'ячем розпочинає атаку своєї команди. Скопич. Через голкіпера вже не можна, про що він повідомив Юрія. Ананко. Перед ним є відносно великий простір. Був передача вперед, непогано. Голкіпер обігран. Забиває МФК Вега м'яч у відповідь. Ось так, друзі. І не треба багато моментів Юрію Скопичу. Він забиває на 23-й хвилині з передачі Сергія Ананка. Перший м'яч для МФК Вега. Ну і цього достатньо для того, принаймні, аби рахунок зрівняти 1-1. Ну і дивіться, друзі, Fans Team Арсенал як не намагався, як не домінував, але тепер все спочатку треба починати. Чи вистачить у хлопців, ну, в першу чергу, моральних сил? Адже можуть подумати вони, що 22 хвилини їх старань пішли на смарку і тепер знову з нуля все треба будувати! Небезпечно! Тіло чи не залетіло? Так, є другий м'яч, дуже швидко. Дуже швидко. Fans Team Арсенал повертає перевагу, показуючи опонентам, хто сьогодні в статусі фаворита має перебувати. З передачі Максима Стеценка на 24-й хвилині дубль оформлює Андрій Ковальчук. Не вспіли порадіти гравці МФК Вега, тому що все ж таки зуміли рахунок зрівняти, так? Одразу це треба робити спочатку. Ось і фоли пішли. Перший фол зі сторони МФК Вега після перерви. Фолів, до речі, дуже мало вгорі, що зайвим разом підкреслює майстерність обох колективів. Все максимально чисто, місцями жорстко у відборі чи у боротьбі, але без порушень правил. Лише три фоли на два колективи було до перерви. Зараз, щоправда, більш за всіх буде більше, адже два фоли за стартові 4 хвилини і другий м'яч від АМФК Вега. 2-2. 2-2 стає рахунок, знову Ананко асистує. Ну, Сергій Ананко асистує, оформлюючи вже другу результативну передачу у цій зустрічі.
А забив на цей раз Олександр Мельник на 25-й хвилині. Ось так, друзі, в першому таймі лише один забитий м'яч ми побачили, а в другому за 5 хвилин вже 3. І це лише початок другого тайму, адже вочевидь пан Стім Арсенал не буде погоджуватися з таким результатом. Вони претензії зараз арбітру пред'являли щодо другого свого пропущеного м'яча, і певно, я і на футбольному полі будуть показувати, що не згодні вони з таким результатом. Ну а Фака Вега нарешті почали реалізовувати свої моменти. Зараз можуть вони небезпечно, третій має бути вище воріт, летить м'яч, дуже небезпечний момент. Зараз вони на емоційному підвищенні можуть бути. Яналко, ворота ж порожні, бий! Влучає голкіпера, довго Сергій приймав рішення, 2-0, викид від Фанстім Арсенал, Путін у порожній, забиває третій м'яч Сергій Путін з передачі Андрія Ковальчука на 27-й хвилині. Ось це понесло, так понесло, друзі, неймовірний матч, неймовірно насичений матч на просто величезну кількість яскравих футбольних моментів. А МФК Вега знову йде у атаку. Не будуть вони відсіжуватися вже в другому таймі, так як в першому. Ледь не забивають зараз, і вони третій. Ну а друзі, Андрій Ковальчук вже 2 голи та гольовий асист оформити в цій зустрічі. Сергію Путіну він асистував, який третій м'яч для своєї команди забив. Неймовірна результативність 20-го номера Андрія Ковальчука. Зараз кутовий для МФК Вега, який вони так довго вицілували і все ж таки не точно передачу віддали. Але м'яч врешті-решт для них залишається. МФК Вега з м'ячем. Сергій Ананко на своїй половині поля. Ось вперед. Направо. Авантюр на спробував вразити ворота майже середини поля. Завершується ще й не так погано для МФК Вега, буде кутовий для них. Ні, не кутовий, аут. Все ж таки. Ананко. Ну, швидше треба приймати рішення. Розвертається сам, але так просто Стеценка не обіграти. Вже двоє проти Сергія, заробляє він аут. Це, певно, максимум, який він мог витягнути в цьому епізоді, адже перетримав, як на мене, м'яч Сергій. Мельник. Ананко. Є забігання від Мельника. Ні, не буде туди передачі. І взагалі передача не точна. Відповідь Фанстім Арсеналу. 3-2. Праволіворуч. Передача. Простріл головою замикає. Вячеслав Дегтярьов. Трохи зовсім не вистачило футбольного фарту, якого зараз В'ячеславу. Прямо над поперечкою м'яч пролетів. Під дуже складний простріл він підлаштувався, підставив голову, все правильно зробив В'ячеслав, але не влучив. Ворота, натомість відповідь МФК Вега, голкіпер рятує свою команду. Швидка відповідь, Сергій Путін, 3-1! Забув м'яч Сергій в цьому епізоді. Закидання на Ананка, фолить Дегтярьов. Це може бути жовта картка, так і буде. Так і буде, окрім другого фолу, після перерви буде ще й жовта картка для В'ячеслава Дегтярьова. На 30-й хвилині, як друзі, на швидко час протікає в цій зустрічі. Не помітили, як перший тайм, що ось уже ось половина другого. Підходить перша половина другого тайму, підходить до завершення, удар вище воріт. І тайм-аут. Не хочеться преривати цю футбольну феєрію, але вимушені ми декілька секунд перепочити.
Зінось, нарешті повертаємося ми на футбольне поле для того, аби спостерігати за неймовірними останніми 10 хвилинами протистояння АМФК Веги та фанстім Арсеналу. Ні, впевнений я, що скучно, вочевидь, не буде. Фанстім Арсенал, нагадую, 3-2, мінімальну перевагу має, і якщо в першому таймі, ну, після першого тайму пішли відпочивати, вони також з мінімальною перевагою, але рахунок був тоді лише 1-0, а тут за половину другого тайму ми вже 4 забиті м'ячі побачили. І впевнений я, що не останнім був четвертий. Тим часом по 2 командні фоли набралося вже після перерви обох колективів. Вже на один більше, ніж за весь перший тайм. А от для фанстім Арсеналу Путін. Центр непогано відкинути на Кольчука, точніше треба було. Стеценко має тепер виправлятися, повертається він назад, перекриває лежачи. Варіанти просування м'яча вперед, ненавмисно він це, звісно, робив, але вийшло непогано. Зупинив він на деякий час просування опонентів. Як наслідок, кутовий для МФК Вега. Скопич пробиває, удар заблоковано, відбувається. Ковальчуку не вдається прокинути. А от для МФК Вега. Ну, кіпер забирає цей м'яч до рук. Ковальчук. Закидання на Стеценка. Ні, тут впевнено в захисті Андрій Сиренко відпрацьовує. І вже МФК Вега 3-3 виходить, але дуже сильна і дуже неточна передача. І м'яч для фанстім Арсеналу. Сергій Путін веде м'яч з аута. І ще один удар. Заблоковано. Атака продовжується для МФК Вега. Буде кутовий. Може арбітр? Що супроводжується бурними оваціями з фан-зони фан-стім Арсеналу. Вона сьогодні дуже серйозна та колоритна. Довго, швидше треба це робити. Ось трохи заспокоїть цим епізодом фан-стім Арсенал швидкості в цій зустрічі. Ну, їх можна зрозуміти. Мають вони мінімальну перевагу. Сиренко, що за передача? Не той час, не той рахунок, щоб такі передачі віддавати. Путін розпочинає атаку своєї команди. Ковальчук на самісінькій лінії поля приймає м'яч. І МФК Вега швидко його собі повертає. Ананко під праву продирається крізь Путіна. А далі вже не продирається крізь Ковальчука.
Але аут ні. Все ж таки для фан-стім Арсенала буде аут. Швидко розігрались з ближнім. Два гравці, три гравці пресингують від МФК Вега. І не вдається без браку вийти фан-стім Арсеналу з-під цього пресингу. А Нанко вже свою атаку формує. Ліворуч передача. Коваленко. Що вигадає? Назад. Скопич. Заганяється в лугий кут, робить простріл, але там зовсім нікого на дальній стійці. Ковальчук. Пішки поки просувається, ніхто його не зустрічає, чому б не потримати м'яч? Путін. Знову Путін. Ковальчук на своїй половині поля тримає м'яч. Фан-стім Арсенал нікуди не поспішаючи. Ну а куди поспішати, коли ви виграєте, а суперник не з простих і завжди може огризнутися, ось як і зараз, буде із порушенням правил, але тим не менше. Третій фол для АМФК Вега тим часом. Ковальчук, непогано, вперед, а ось далі не дається м'яч прокинути. Сергію Луценку. Тим часом кутовий для фан-стім Арсеналу. Що вигадають хлопці на цей раз? Ще вкладуться вони в 4 секунди. Що з цим були проблеми при минулому розіграші? Ні, зараз все нормально, Ковальчук. Але без удару поки що. Ну, складається таке враження, що фан-стім Арсенал не проти докатати в такому, за такого рахунку зустріч. Вперед передача, Путін ставить корпус, розвертається і пробиває. Але пробиває не точно. Поруч ближньою стійкою м'яч пролітає. МФК Вега з м'ячем. Вже на чужій половині поля. Праворуч передача. Корпус ставить і заробляє. Очевидь, заробляє. Третій фол для опонентів. Гравець МФК Вега. По три порушення у обох колективів. Бодай тут рівновага. Голкіпер фан-стім Арсеналу уважно вибудовує свою стінку. Максимально цим унеможливлює. Пряме взяття воріт, кут доволі гострий, але удар буде прямий. Ні, це простріл на Сергія Нанка. Той в дотик пробиває. Після серії рикошетів м'яч опиняється в руках у голкіпера. Скидка, бий в дотик. Забирає м'яч голкіпер. Не вдалося в дотик Дегтярову пробити дуже сильно для того, аби розминувся голкіпер із м'ячем. М'яч для МФК Вега. Ось і емоції починають зростати. Не дивно, 4 хвилини залишається. МФК Вега цей рахунок не влаштовує аж ніяк. Нанко. Сам піде? Да, під праву. Він це вміє. Сергій. Праворуч і прострілює. І голкіпер забирає цей м'яч. Грамотно розташувався кіпер у воротах і не дав цьому прострілу дойти до Юрія Скопича, який вже там очікував м'яч на дальній стійці. Нанко перехоплює, 3-2, вихід, сам б'є з носака, Сергій, ще добивання, голкіпер двойний сейв робить. Друзі, що це робиться, подивіться, неймовірну подвійну нагоду мав зараз колектив МФК Вега, натомість же треба оборонятися. Сергій Путін, праворуч, передача, скидка, буде удар? Ні, відбивається тепер же МФК Вега. Їх відповідь, був поштовх, ні? Чи просто неточна передача розочарувала Сергія Нанка, який всім своїм тілом показав, що не збирається йти на неї. Путін з м'ячем нікуди не поспішає Сергій, як і останні хвилин 5 цієї зустрічі. Сергій Путін. Вперед. Стеценко розвертається, все чисто. Так, аут для МФК Вега. Останні 3 хвилини розпочалися цієї зустрічі. Капітан МФК Вега самотужки мчить вперед. Але обкрадають його. Не буде аут. Ананко з м'ячем. Сам йде на двох. Відчайдушно, але не приноситься бажаного результату. Путін мчить вперед праворуч. Голкіпер швидко зреагував. Сам мчить вперед. Олександр Цвілий допомагає вже своїм польовим гравцям рятувати цю гру.
встигає на цей м'яч Вячеслав Дегтярьов, але врешті-решт буде аут все ж таки для МФК Вега. І тим часом тайм-аут за 2 хвилини та 4 секунди до завершення зустрічі. Друзі, ось незабаром повернемося ми на футбольне поле після тайм-ауту. Нагадую, що 2 хвилини та 4 секунди залишається нас до завершення цієї неймовірно цікавої зустрічі між АМФК Вега та фанс-тім Арсеналом. Рахунок, нагадую, 2-3 на користь синіх. І зараз АМФК Вега прикладе максимальних зусиль, будьте впевнені, до того, аби відновити паритет. Бодай паритет у цій зустрічі. Ананко накручує двох, але дуже щільно з ним грають. Всі знають про його техніку і ніхто йому просто не дасть так. На останній хвилині гри самотужки вирішувати долю епізодів. І фаул для фанс-тім Арсенал. Ковальчук м'яч потримує. Сиворак ще корпусом по баскетбольному блокує опонента, залишаючи Ковальчуку простір для маневру. Прийом з НБА використовує Радислав Сиворакша зараз. І ось він з м'ячем вже. Удар! Заблоковано. Ананко! Сам проходить, чіпляють його по ногам, але йде, грає, відбивається. Відбивається Сергій Путін. Тим часом хвилина 10 секунд, друзі, залишається до завершення. Знову Ананко. Вирішив він самотужки вирішувати долю цього матчу. Поки що в нього це так собі виходить. Стеценко мчить, 2 в 1. Ковальчук, ні, Сиворакша, перепрошую, відбивається. МФК Вега, Сиворакша самовіддано підкаті, але м'яч залишався до останньої секунди у МФК Вега, поки Ананко не випустив його за межі. Поля 50 секунд, вище треба пресингувати, Вега, ну що з вами, ви думаєте, фанс-тім Арсенал сам до вас прийде, аж? Время, бігом! Було порушення правил зі сторони. І ось зараз фол для фанс-тім Арсеналу, Радислав Сиворак ще не витримував. Останні секунди, 15 секунд є МФК Вега, з останніх зусиль зараз фанс-тім Арсенал стримує їх, натиск, не вдається залишити м'яч в межах поля Юрію Скопичу. Ну і схоже, що все, фанс-тім Арсенал вже не відпустить перемогу, так, лунає фінальна сирена, а це означає, що фанс-тім Арсенал отримує сьогодні перемогу із рахунком 3-2. Ну. Вітаю з перемогою. Дуже непроста сьогодні була гра. Суперник огризався до останнього, відповідав своїми м'ячами. Які емоції після такої бойової перемоги? Спасибо за поздравлення. Ну, перше, я хочу поздравити свою команду. Считаю, що ми заслужено побіділи.
Во-вторых, хотел бы отдать должное сопернику. Ну, реально классная команда. Я не знаю, как будет дальше, на каком месте они закончат, но я считаю, что они достойны призового места. Вот. Если говорить об игре, то, ну, классная игра, что говорить. Качели, забили, отыгрались, положительно. То, что мы выиграли, могло отнести в положительную сторону. Ви переважно більше часу ви домінували з м'ячем, більше створювали старти, а коли суперник зрівнював рахунок, чи не зневірювались ви після цього в своїх силах, коли начебто все робите, а результату немає? Ні, у нас команда сильна, опитна, скажімо так, ми вже поіграли не один год, тому, коли нам забивають, ми не розслабляємося, у нас були і похожі ситуації, тому ми достойно виходимо з сложившої ситуації. Це вже, до речі, п'ята поспіль перемога в цьому сезоні, ще не втрачали ви очок. Ну, в чому секрет? Поділіться. Секрету ні, виходимо, виграємо і йдемо далі. Я ж вітаю вас з перемогою, бажаю вам успіху у сезоні і не перервати вашу переможну серію.